Друзі, всім привіт! Хочу нагадати, що під кожним відео є субтитри українською і англійською мовою. Якщо щось не зрозуміло, ви можете використовувати їх, і я сподіваюся, вони допоможуть зрозуміти деякі слова, які вам поки що невідомі. Також я хочу нагадати, що якщо ви хочете підтримати мій канал, в шапці профілю і в описі до цього відео є посилання на додаток Buy Me a Coffee, де ви можете підтримати мій канал. А сьогодні ми поговоримо про Чорнобиль. Це слово знає майже весь світ. Це місто стало символом великої техногенної катастрофи. У 1986 році вночі на атомній електростанції біля міста Прип'ять сталася аварія. Один із реакторів вибухнув. Це був 4-й енергоблок. Вибух був дуже сильний, він зруйнував частину будівлі. У повітря потрапила велика кількість радіації. Це була найбільша ядерна аварія в історії людства. Станція працювала вже кілька років на той момент. Вона давала електроенергію для великої частини України. Поблизу станції було молоде місто Прип'ять. Там жили працівники станції, їхні сім'ї і діти. Це місто було нове, сучасне, зручно побудоване. Люди жили добре. Вони не знали, що дуже скоро доведеться залишити свої домівки назавжди. Аварія сталася вночі, коли багато людей ще спали. Після вибуху на місце приїхали пожежники. Вони намагалися зупинити пожежу. Вони не знали, що там висока радіація. Вони працювали без спеціального захисту. Багато з них отримали сильне опромінення, тобто вплив радіації. На жаль, у перші години і дні після аварії люди не отримали повної інформації. Їм не сказали, що сталося насправді, тому життя у місті продовжувалося. Діти грали на вулицях, люди пішли на роботу. Через декілька днів керівництво вирішило евакуювати мешканців. Усім сказали, що вони виїжджають тільки на 3 дні. Їм дозволили взяти найнеобхідніше. Люди залишили вдома майже все. Меблі, документи, речі, домашніх тварин. Але ніхто з них більше не повернувся додому. Навколо станції створили зону відчуження. Це територія, куди не можна було повертатися, бо там була небезпечна радіація. Ця зона існує й сьогодні. Вона велика, приблизно 30 кілометрів навколо станції. У цій зоні не живе майже ніхто. Природа поступово повернулася на цю землю. Там зараз багато диких тварин. Олені, лисиці, кабани, вовки. Деякі вчені вивчають, як живе природа без людей. Через деякий час на місце приїхали люди, які допомагали усунути наслідки аварії. Цей процес називався ліквідація. Очищення, зупинка проблеми, зупинка проблеми. Їх називали ліквідаторами. Це ті, хто ліквідував, тобто зупиняв небезпеку. Вони будували спеціальні захисні споруди.
очищували територію, зменшували рівень радіації. Вони працювали у важких умовах. Завдяки цим людям радіація не поширилася на ще більшу територію. Через деякий час над зруйнованим реактором побудували спеціальний саркофаг. Велика бетонна конструкція. Цей саркофаг закрив небезпечний енергоблок. Але з часом він почав руйнуватися, тому у 2016 році завершили будівництво нового накриття. Його назвали «Укриття 2». Це сучасна конструкція, яка має захищати довкілля щонайменше 100 років. I create these videos to help you train your listening skills and get used to real Ukrainian. But in my lessons you get much more. We work with my own conversation club practice, where you improve your speaking. So go ahead and book a lesson on Preply. It's an international platform for online learning where you can easily and safely find me and schedule your classes. You'll find the link below this video or in my profile header. Сьогодні Чорнобиль – це символ великої трагедії, але також і приклад того, як люди можуть боротися з наслідками катастрофи. У зоні відчуження проводяться наукові дослідження. Туди приїжджають туристи, щоб побачити покинуті будівлі, школи, дитячі садки, квартири. Це місце дуже особливе. Воно показує, як одна помилка може змінити життя тисяч людей. Чорнобиль змінив підхід до ядерної енергії у всьому світі. Після аварії багато країн почали перевіряти свої атомні електростанції, змінювати правила безпеки. Ця катастрофа нагадала, що великі технології можуть бути дуже небезпечними, якщо не дотримуватись правил і не думати про наслідки. А ще Чорнобиль – це частина української історії. Це пам'ять про людей, які втратили свої домівки. Про тих, хто захищав інших, ризикуючи собою. Сьогодні ми можемо говорити про цю подію, пам'ятати її, робити висновки. І найголовніше, ми можемо вчити майбутні покоління відповідально ставитися до природи, до науки і один до одного. Отака історія, я думаю, що всі знають про це, але цей словниковий запас українською мовою може бути корисним для вас на тему Чорнобиля. Не забувайте, що ці відео не так інформативні про якусь ситуацію, а більше для того, аби люди, які вчать українську мову, слухали ці слова, я говорю досить повільно, і ви звикали до того, як будується українська мова. Пишіть також, чи були ви в Чорнобилі, можливо, як турист, які ваші враження. Це досить цікавий досвід. Підписуйтесь, ставте вподобайки і до зустрічі!